Через проблеми з теплом сьогодні упродовж кількох годин була заблокована траса Одеса Миколаїв. Її прикрили мешканці одеських житлових комплексів. У них досі немає опалення. Йдеться. Як мінімум, про 500 квартир протестувальники звинувачують забудовника, який одночасно є і власником місцевої котельні. Мовляв, він не хоче підписувати з людьми індивідуальні договори, наполягає лише на колективній угоді. Ці люди вже перекривали одну із трас в Одесі, пікетували обласну адміністрацію однак їхню проблему так і не вирішили.